Вітаю усіх глядачів. Файного ранку. Ви дивитесь завершальний випуск новин. У студії працює Марія Котенко. Об 11-й годині в обласному центрі розпочнеться туристичний форум Тернопілля. Сьогодні він проходитиме в Українському домі «Перемога». Про це розповів начальник управління туризму облдержадміністрації Ростислав Яцьків. Сьогодні о 9:50 у Тернополі відбудеться марш військових «Хода мужності». Захід організований з нагоди виводу підрозділів 44-ї окремої артилерійської бригади з зони проведення операції об'єднаних сил. Участь у ході візьмуть близько 1500 військовослужбовців, розповів прес-офіцер 44-ї окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. З 10 до 13 години буде тимчасово ускладнений рух вулицями, якими йтимуть військові. Це Дубовецька, Крушельницької, Замкова, Руська, дамба Тернопільського ставу Івана Мазепи, Миру, розповіла новинам речник патрульної поліції Катерина Василига. Патрульна поліція, за її словами, буде забезпечувати безпеку дорожнього руху під час маршу захисників. Сьогодні Тернопільський апеляційний суд розглядатиме клопотання одного з чотирьох обвинувачених у вбивстві колишнього депутата Кременецької міської ради Віталія Ващенка Олександра Закутнього. Наразі він перебуває у Чортківському СІЗО. У клопотанні адвокат просить звільнити його з-під варти, повідомила вдова загиблого Наталія Ващенко. Нагадаю, вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного з виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно з рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію, справу направили на повторний розгляд у Тернопільський міськрайонний суд. Дві теми – забруднення і булінг – вивчали учні 4-х класів Тернопільської школи номер 4 під час проведення найбільшого уроку в світі. Його проводять по всій Україні. В 67 школах області, з них 27 – тернопільські школи. Уроки провели 150 волонтерів для 5 тисяч школярів та студентів, повідомив один з організаторів – віце-президент з маркетингу організації «Айсек» на Тернопільщині Юрій Королишин. Як відбувався урок – дивіться у сюжеті. Ми знаходимося в Тернопільській школі номер 4. Зараз волонтерка Юлія Біліченко проводить найбільший урок у світі для учнів 4-го В-класу. У цьому класі навчається 33 учні. Під час уроку розглядають дві теми – забруднення і булінг. Учнів ділять на групи, у кожній по 5 осіб. Питання, на яке відповідають, що можна зробити для зменшення використання пластику. Є ідея, якщо деякі люди не будуть викидати в ці баки, то можна кожен тиждень відправляти інспекторів, які будуть перевіряти. Друге питання, яке розглядають, що можна зробити, щоб зменшити булінг. Вважати всіх дітей однаковими. Їх потрібно ставити на своє місце і не ображати нікого. Учень 4 класу Данило Побер розповів, що дізнався під час уроку. Було прикольно, я дізнався, треба поважати землю. Земля тільки одна, але земля одна, і у неї є кислород, яких ми отримуємо від дерев, від квіт. А ці відходи, вони це забруднюють. Олександра Чарнош вперше на найбільшому уроці в світі. Я дізналася, що не треба забруднювати землю, треба все викидати у смітник. Урок тривав годину. Про теми, що розглядали, розповіла 20-річна волонтерка Юлія Беліченко. Діти насправді були дуже активні, це 4-й клас, кожен хотів відповідати. На жаль, час був обмежений, я дуже старалася почути думку кожного з них. Дуже давали багато цікавих ідей, і що саме більше сподобалось, те, що в них ідеї досить неординарні. Вчителька початкових класів Оксана Залепецька каже, що схожі теми вивчають у школі. На уроках «Основи здоров'я», «Людина і світ» навчаємось разом. У нас такий цікавий проєкт «Інтелект України». В рамках цього проєкту є, звичайно, такі теми, які ми вивчаємо. Дітям це цікаво.
На проведення уроків в 67 школах витратили 10 тисяч гривень за кошти меценатів. Повідомив один з організаторів, віце-президент маркетингу організації «Айсек» на Тернопільщині Юрій Королишин. За його словами, проводили урок понад 150 волонтерів. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Проєкт «Найбільший урок у світі» стартував в Україні у листопаді 2017 року. На Тернопільщині він проходить вдруге. Вперше у ньому взяли участь майже 4 тисячі школярів 6-11 класів та 106 волонтерів. Цей захід започаткувала міжнародна організація ЮНІСЕФ, яка працює над зміцненням здоров'я та благополуччя дітей. На Тернопільщині організувати проведення уроку допомагає організація «Айсек». Це міжнародна молодіжна організація, яка займається міжнародними програмами стажування. Волонтери «Айсек» організовують проєкти, а також забезпечують освітній процес для членів організації і всіх, хто з ними співпрацює. «Айсек» діє у 126 країнах світу, каже Юрій Королишин. Через ремонтні роботи сьогодні тимчасово відключать світло в окремих житлових будинках Тернополя, розповіла новинам прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. За її словами, з 9 до 15 години світла не буде по проспекту Злуки, 2, по вулиці Галицька, 31, 45 та по вулиці Над Яром, 1, 6, 8, 42 та у будинку 49. Це всі новини. Файного ранку. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.